У Луцьку продовжують капітальний ремонт проспекту Волі, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк. Робітники спілкуватися з журналістами відмовились. Нині вкладають бруківку на технічних смугах поблизу автопарковок, на пішохідних та велосипедних доріжках, каже комунальник. Виконуються такі самі необхідні роботи, щоб забезпечити максимальний комфорт для глучан та гостей міста. Тобто йде прибирання, йде поправляння поребриків, бордюр, який там зазивом, можливо, там транспортом, можливо, прибиральною технікою вилися. Йде ремонт заїздів, щоб людям було зручно заїжджати на прибудинкову територію. Між будинками 47 та 49 пішохідну зону відділили від велосипедної клумбами. Для цього вже виклали поребрики. Згодом на клумбах висадять кущі, сказав керівник бригади Олександр. Поруч вулицю прибирає двірничка Надія Никитюк. Невпорядковану територію, каже, доглядати важко. А то так, роблять, після себе не покинуть і так комусь все загрібати. Зроблять і буде в нас все чисто. Капітальний ремонт проспекту розпочали у травні 2021 року. Через два роки планували завершити, сказав головний комунальник міста. Спочатку повномасштабного вторгнення роботи зупинили. Зараз, говорить Микола Осіюк, ремонт продовжили з мінімальним фінансуванням. Те, що підрядник може виконувати фактично своїми силами, фактично він виконує ці роботи в борг, там частково. Можливо, буде там забиратися податками чи на заробітну плату, як буде дозволяти ситуація, як буде дозволяти відповідно нам казначейство, враховуючи наш військовий стан. Продовження ремонту на проспекті Волі лучани, з якими поспілкувалася знімальна група, коментують так. Треба робити обов'язково. Коли-неколи все рівно робити треба. Хай робиться. Коли не звучать тривоги і не дивишся новин, це, здається, треба. А коли оце все робиться отам на сході і кругом нас в країні, то так, якби можна було б і відложити. Попередні кошти з капітального ремонту проспекту Волі у Луцьку – 70 мільйонів гривень. У зв'язку з ростом цін вартість може змінюватися, сказав директор департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.